І робитимемо, значить, зараз добиваю, щоб було більше грошей на ремонт. На ремонти. І не ямкові ремонти, а такі серйозні, капітальні. Реконструкція і нове будівництво. Щоб у вас трактор, і на оснащення новою технікою, щоб у вас була робота і зарплата. І хочу подякувати вам за вашу роботу, що і в сніг, і в дощ, і в холод, і в жару. Усі, хто каже, що дорожники такі сякі, вони не розуміють, яку роботу ви робите. Правильно. Честь вам і хвала. Щоб була, але для того, щоб у вас була робота, щоб якісні були дороги, що треба? Гроші, переоснащення техніки, так, щоб сучасна техніка, а для цього треба економічний рост, робочі місця. Чим більше роботи, тим більше зарплати. Зараз їду в Червонограді з шахтарями спілкуватися, щоб не російські вугілля купували, а наші українські, червоноградські, то наші шахти закривають, а російські вугілля на мільярди купують. Тому, хлопці, успіхів вам, здоров'я, вашим дітям, дружинам, вітання від мене. Скажіть, що Ляшко сказав, що у вас буде робота і зарплата. Більше роботи, більше зарплати, менше ям.